Коротше, мій друг пішов на побачення з дівчиною перший раз. Приходить і каже: «Боже, Кать, яка вона тупа! Яка вона тупорила!» І от нещодавно я була на їхньому весіллі. І вони кажуть обітниці любові один одному. І він дивиться на неї і каже: «Я коли тебе перший раз побачив, я зрозумів, це те, що я шукав. Це те, що мені треба». Як діла тебе, мальчик? Ты что делаешь? Так написано: лак для увеличения объема. Ты что, придурок совсем, что ли? А ты меня не съешь? Ты что, так делают только самки? Испытываю сейчас новые ощущения!